Глава 13. Явлення героя Іван спустив ноги з ліжка і подивився на невідомого, який прошепотів «Цсс». Це був чоловік років 38, темно з гострим носом і зі збентеженими очима. Переконавши, що Іван один, він увійшов у кімнату. Тільки тоді Іван побачив, що незнайомець одягнутий у лікарняну одежу. Пошепки гість попросив дозволу сісти. Так само пошепки Іван запитав, як йому вдалося прийти, адже грати замкнені. Таємничий гість сказав, що він викрав ключі у Параскеви Федорівни і має змогу виходити на балкон. Іван поцікавився, чи може його гість втекти, чи дуже високо, але той сказав, що не може втекти, не тому, що високо, а тому, що немає куди тікати. Гість запитав, чи не буйний Іван, бо він не любить шуму, а особливо людського крику. Іван відверто відповів, що вчора в ресторані він одному типу по морді засвітив. Гість осудив це і додав, що Іван погано висловлюється, адже у людини не морда, а скоріш таки обличчя. Він запитав Івана про його професію і був прикро вражений, коли довідався, що той поет, і попросив Івана відверто сказати йому, гарні він пише вірші чи погані. Іван сміливо визнав, що погані, і дав слова більше не писати. У коридорі почувся шум, і гість сховався на балконі. Коли все затихнуло, він повернувся і сказав, що привезли новенького, який весь щось про валюту говорить. Кляне Пушкіна і божиться, що у них на Садові оселилася нечиста сила. Її запитав Івана, чому той тут знаходиться, і знову був вражений, коли поет сказав, що через понтія Пілата. Іван, відчуваючи довіри до невідомого, почав розповідати всю історію на патріарших ставках. Її слухав дуже зацікавлено, а під кінець розповіді був у захваті. Коли Іван закінчив розповідь, їй сказав, що Івану дуже поталанило, адже не можна було поводитись так зухвало з тим, кого вона зустріла на патріарших. Іван благав сказати, хто ж то був, їй взяв з нього слова, що він не буде буйствувати, що не буде уколів і іншого клопоту. Іван обіцяв. Тоді їсть впевнено і виразно сказав, що вчора на патріарших ставках Іван зустрівся із сатаною. Іван був приголомшений, він сказав, що цього не може бути, адже сатана не існує. Їй здивувався, що саме Іван говорить адже він був свідком подій, які повинні були переконати його в існуванні сатани. Їй здивувався. І тому, що Берліоз не впізнав його. Хай Іван, людина неосвічена, некультурна, що навіть опери Фаус не знає, міг не здогадатися, але Берліоз був начитаний і хитрий. Чому ж він не зрозумів, хто перед ним. Втім, зауважив гість, Воланд може кому завгодно очі запорошити. Іван пригадав, що бачив літеру В на візитній карці. То, виходить, що Воланд, дійсно міг бути у понтія Пілата. Чому ж Івана рядять у божевільні, треба ж діяти, бо той казна що може наробити. Гість спробував заспокоїти Івана і нагадав, що поет уже мав намір впіймати Воланда, але нічого з цього не вийшло. Гість пошкодував, що не він зустрівся із сатаною, бо сидить у лікарні через того ж понтія Пілата, про якого написав Роман. Іван зацікавився і запитав, чи його їсть теж письменник, на що той суворо відповів, що він майстер, і одягнув маленьку чорну шапочку, на якій була вишита літера М. Він відмовився назвати своє прізвище, але розповів про свій роман. Історик за фахом, він ще два роки тому працював у музеї, займався перекладами, бо знає багато мов. Крім рідної, жив він усамітнено, бо рідних ніде не мав і майже нікого не знав у Москві. Одного разу він виграв 100 тисяч на облігацію, яку йому далі в музеї. Далі вчинив так купив книг, залишив свою кімнату і найняв дві кімнатно в підвалі маленького будиночку, в садку і почав писати роман про понтія Пілата. Це був золотий вік для нього, але минулою весною трапилася у його житті подія більш щаслива, ніж виграш ста тисяч. Одного разу він вийшов прогулятися і побачив її. Вона несла у руках жовті квіти, що першими з'являються навесні, і яких він не любив. Вона озирнулась на нього, і, хоча людина вулиці було дуже багата, вона бачила тільки його. Майстра вразила не стільки її краса, скільки ніким не бачена самотність у її очах. Він пішов за нею, але не міг звернутися до неї. Вона заговорила першою і запитала, чи подобаються йому квіти. Він швидко підійшов до неї і відповів Ні. Вона здивувалася, що йому квіти взагалі не подобаються. Він відповів, що любить троянди. Тоді вона ж бурнула свої квіти у канаву. Він підняв, але вона знову кинула їх. Кохання вискочило перед ними, як вискакує вбивця, і поразило їх. Вони говорили так, наче тільки вчора розсталися, наче знають один одного багато років. Травневе сонце світило їм. Незабаром вона стала його таємною дружиною. Вона приходила до нього кожного дня, а він ще за кілька годин починав її чекати. Іван запитав, хто ж ця жінка, але майстер зробив знак, що ніколи і нікому цього не скаже. Іван уже уявляв, як проводили дні закохані, наче бачив. Як той, хто називав себе майстером, працює, а його кохана сидить поруч і перечитує написана або шиє для нього оту чорну шапочку, або витирає від пилу книжки. Вона вірила у нього, бачила його у славі і понукала йти до цієї слави. Вона очікувала обіцяних останніх слів про п'ятого прокуратора іудеї. Роман майстер закінчив у серпні. Настав час залишити таємний притулок. І вийти у світ. І тоді життя його скінчилося. Він не знав літературного світу, його вразив редактор, якому він віддав свій роман. Той нічого не говорив по суті твору, а цікавився, звідки майстер взявся, хто підсказав йому сюжет роману на таку дивну тему. Майстер поставив питання Руба, чи буде редактор друкувати його роман. Але той, наче виправдовуючись, сказав, що він сам не може вирішити цього питання, що існує редакційна колегія, що з романом ознайомляться критики Латунський і Аріман і літератором Сеслав Лаврович і велів прийти через два тижні. Коли майстер прийшов через два тижні, роман йому повернула якась косоока від постійної брехні дівця і сказала, що редакція забезпечена рукописами на два роки вперед. Розповідь гостя ставала дедалі плутана, але Іван зрозумів, що кохана спонукала майстра на подальшу боротьбу, що в одній газеті інший редактор надрукував уривок з роману, що після цього майстра почали цькувати і не завдячачим у цьому були Латонські і Мстислав Лаврович. Прийшли безрадісні дні, роман було написано, більше не було чого робити, закохані почали частіше розлучатися. Несподівано у майстра з'явився друг, хоча він не був схильний товаришувати, дружині, як він називав свою кохану, цей товариш не сподобався. Алоїзі Могарич, так його звали, міг в одну хвилину розтлумачити майстру зміст якої небудь статті, будь-яке життєве явище. Його дуже цікавила література, і він, прочитавши роман майстра, Точно, наче був присутній при цьому, пересказав всі зауваження редактора. Статті про тип майстра не припинялися. Спочатку він сміявся над ними, але потім вони почали дивувати його. Щось дуже фальшиве і непевне відчувалося у них, хоча тоник був суворий і грізний. Складалося враження, наче автори говорили не те, що думали. Потім настала третя стадія страху. Майстру здавалося, що у темряву його кімнати через віконце лізе страшний спрут з холодними і довгими щупальцями. Кохана майстра дуже змінилася. Вона відчувала, що він захворює, просила його кинути все і їхати до моря. Вона хотіла бути з ним, але змушена іти, бо на неї чекають і обіцяла прийти завтра. Вона пішла. Він ліг на диван і заснув без світла, але раптом прокинувся від відчуття, що спрут тут. Йому стало страшно, здавалося, що темрява видавить вікна, заллє кімнату, і в пій можна захлинутися. Він розтопив піч і, дивлячись на вогонь, благав, щоб вона прийшла, але ніхто не йшов. Тоді майстер дістав свій роман і почав жбурляти списані аркуші у вогонь. У вікно хтось тихо постукав. Це прийшла вона. Побачивши, що він зробив із романом, вона скрикнула і голими руками вихопила із полум'я те, що залишилося. Потім впала на диван і заплакала. Майстер зізнався, що захворів, що йому страшно, а вона ретельно склала все, що залишилось від роману, і перев'язала стрічкою. Відтак сказала, що більше не хоче брехати, що вона назавжди залишиться у майстра. Але зараз піде, її чоловік нічого не зробив їй поганого, тому вона не хоче, щоб він думав, що вона просто втекла від нього. Майстер відповів, що не хоче, щоб вона загинула разом з ним, але вона твердо обіцяла вранці бути у нього. Це були останні її слова у його житті. У коридорі знову почулися якісь звуки. Майстер вийшов на балкон. Коли ж затихнуло все, повернувся і повідомив, що привезли хворого, який просить повернути йому голову. Співрозмовники повернулися до розповіді, але знову долетіли звуки з коридору. Тому майстер нахилився до вуха Івана, і вже нічого не було чути, крім першої фрази. Через чверть години, як вона покинула мене. До мене у вікна постукали. Те, про що розповідав майстер, напевно, дуже його хвилювало і завдавало болю. Судоми кривили його обличчя, а в очах палали страх і ярість. Лише тоді, коли зовсім стало тихо, гість почав говорити голосніше. Події, про які він вже розповідав, відбувалися в січні. У пальті з відірваними гудзиками він дістався дому, де мешкав. У його вікна горіло світло і грав патефон. Мастер намагався подивитися у вікно, але нічого не побачив. І ти йому більше було нікуди. Він не міг тягнути свою кохану собою у прірву, знав, що ця клініка вже відкрилася і прийшов сюди, але не вірить, що його можуть вилюкувати. Йому навіть здається, що тут не так вже й погано, можливо, не найкраще місце у світі, але й не найгірше. Він піднявся, ніч валиться за північ. Іван запитав, що було далі з Єшуа і Понтієм Пілатом, але нічний гість не захотів пригадувати роман. Іван не встиг отяматись, як гість щезнув.